До повномасштабного вторгнення Росії в Україну на сайті Work.ua було приблизно 100 тисяч вакансій. У березні їхня кількість впала до 6 тисяч. При цьому кількість відгуків, навпаки, зросла у 5. Саме тому на ринку праці України активізувались шахраї. Як розпізнати ось ці вакансії пастки, а також як витримав ринок праці ракетні обстріли і перебої електроенергії, усе це розпитаємо в Максима Пилипенка, піар-директора Work.ua. Добрий вам вечір і слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Від 24 лютого ринок праці в Україні зазнав просто шалених змін, а останній місяць нас лихоманить особливо. Тривоги, перебої зі світлом. Як ринок праці це все витримав? Так, ви озвучили вірну інформацію на початку відносно того, скільки вакансій було, скільки є зараз. Те, що ми бачили, це з місяця в місяць. Влітку, у вересні зростання кількості вакансій було на десь 20% в середньому з місяця до місяця. А от за результатами жовтня ми помітили, що ринок своє не добрав. Власне, через ракетні обстріли, через перебої з електроенергією. Ми бачили, коли були пікові обстріли дні, то активність шукачів та роботодавців знижувалась десь відсотків на 10-15. Тому от стільки приблизно ми оцінюємо, що ринок праці і не добрав. Проте наразі на ринку праці більше 50 тисяч актуальних вакансій, тому робота є. Це вдвічі менше, ніж було до війни, але вже результат досить великий. Ринок більш-менш втримався, і в деяких регіонах навіть ви фіксуєте, що є зростання зарплат. Де це і яких спеціальностей це стосується? Новина така обнадійлива. Так. Відносно ринку, ми бачимо, що середня зарплата по Україні, вона тримається на рівні 15%. На рівні 15 тисяч гривень. Так, проте залежно від області можуть бути зміни. І те, що ми по результатам жовтня бачимо, це у Львівській, Дніпропетровській та Харківській областях зростання зарплат на 3-5% відбулося. Відносно посад, я можу сказати лише, що от у нас коли підводимо підсумок, визначаємо топ-посад за зарплатою не з IT-сфери, то там є водій-міжнародник із зарплатою понад 40 тисяч гривень. Це достатньо висока зарплата. Ще серед популярних професій знаходиться менеджер з продажу, і там зарплата на рівні 20 тисяч гривень. Якщо ми подивимося на дистанційну роботу, яка окремою сферою є, то там середня зарплата складає 22 тисячі 500 гривень. От такі приблизно цифри є. Якщо ще зачепитися за тему дистанційної роботи, чи стали люди за статистикою, як бачите, шукати її більше? Ну, бо це робота з дому, зручно, якщо в офісі вимикають світло або через сирени тривоги ти не встигаєш до нього доїхати і це неефективно. Чи збільшився попит на пошук саме дистанційної роботи? Ви знаєте, дистанційна робота, вона почала набирати популярність ще за часів ковіду. То був такий перший етап, коли ми всі адаптувалися. Адаптувались бізнеси, адаптувалися співробітники. І повномасштабне вторгнення, воно, на жаль, стало таким другим кроком, коли дистанційна робота стала більш популярною. І те, що ми помітили по нашій аналітиці, то частка дистанційної роботи вона зросла вдвічі в період повномасштабного вторгнення. І наразі дистанційна робота складає приблизно на рівні трошки більше 10% від загальної кількості вакансій. Наразі це в районі 5 тисяч вакансій. І ця робота вона дозволяє працювати з будь-якого місця, із селища чи навіть з кордону в українських компаніях, був би тільки електроенергія і інтернет, звичайно.
Ну, от, власне, так. Це ж теж впливає. Якщо постійні перебої зі світлом, то і дистанційна робота, коли ти вдома і в тебе немає світла, взагалі не ефективна. І тут зміни можуть бути як в один, так і в інший бік. Якщо говорити про те, кого шукають зараз роботодавці, от як виглядає перелік вакансій, що найбільш затребувані? Ви знаєте, структурно по тому, яких спеціалістів шукають, то ринок праці не змінився. Шукають тих, хто вміє продавати, це менеджери з продажу, тих, хто вміє рахувати, це бухгалтери, тих, хто вміє возити, водії, і тих, хто вміє готувати, це кухарі. Це п'ятірка популярних вакансій, які наразі є найзатребуваніші спеціалісти. А є, можливо, якісь професії, що втратили свою популярність, але в попередні місяці війни вони були, ну, якщо не в топі, то принаймні серед затребуваних хоча б? Ви знаєте, зараз ринок праці відновлюється. Я можу сказати по літнім місяцям, наприклад, сфера готельно-ресторанного бізнесу і туризму, вона себе почувала не дуже через те, що ця сфера пов'язана більше з відпочинком, але всі українці налаштовані на роботу, і от я б цю сферу виділив, і спеціалістів, які там працювали. Активність шукачів, це теж дані вашого дослідження, падає. От вже п'ятий місяць поспіль. Як можна пояснити, чому така тенденція? Це виходить, що роботу люди шукають менш активно, але здається, що її всі шукають довкола. От знову таке, здається, що роботи немає. Може таке бути. Проте, коли ми подивимось на цифри, які є, то вакансій понад 50 тисяч, роботи багато. Коли ми дивимося на аналітику, як активність шукачів знижується з місяця до місяця, то ми розуміємо, що люди поступово знаходять роботу і вони проявляють менше активність. І ми прогнозуємо, по нашим даним, якщо, ну, залежно від того, яка буде ситуація в країні, то через декілька місяців ринок праці може знову повернутися до шукача, і він буде диктувати свої умови. Що відбувається? Ринок поступово балансується. Вакансій, пропозицій роботи стає більше, все більше людей знаходять собі роботу, і все менше людей, які без роботи, власне, це і відображають дані. І от наостанок питання, з якого я анонсувала нашу розмову, люди шукають роботу і ризикують натрапити на шахраїв. Так, от поясніть, що це за такі вакансії пастки, як вони виникають, як їх розпізнати і відповідно уникнути? Ви знаєте, мені навіть сьогодні приходила смс від таких шахраїв. Це коли ви зненацька отримуєте повідомлення або потрапляєте на вакансію, в якій великими буквами і цифрами написана суперприваблива вакансія з супервеликою зарплатою, яку отримують айтішники або керівники, де пропонують вам працювати 2 години на день і отримувати там декілька тисяч гривень в день. Це вже треба розуміти, що вакансія шахрая. Ми виділили такі 3 напрямки роботи. Це шлюбні агенції, суть яких заключається в тому, що наймають співробітників для того, щоб спілкуватись в чаті з іноземцями від імені українських дівчат і виманювати кошти таким чином. Ну, кожне повідомлення за відкриття цього повідомлення іноземець платить. Другий напрямок вакансій – це стрімінгові майданчики. Тобто пропонують роботу блогерам, моделями, але суть цієї роботи, вона якби не зовсім робота, тому що співробітника наймають для того, щоб він перед камерою якось себе вів нестандартно, збирав аудиторію, і ця аудиторія має платити донати. І, власне, донати – це є зарплата, але це не є роботою в тому значенні, якому ми розуміємо. І третій напрямок – це криптошахраї.
Це люди, тобто бізнеси, які наймають співробітників для того, щоб продавати умовно криптовалюту, знаходити серед українців і іноземців інвесторів, які інвестують в нову криптовалюту кошти. Звичайно, що такі горе інвестори кошти назад не отримують. Тому повторюсь відносно того, якщо у вакансії дуже привабливі умови, майже нічого не потрібно робити, дуже велика зарплата, можуть сказати в умовах вакансії, що пройдіть співбесіду тільки і отримайте за це 2000 гривень, треба відразу вмикати критичне мислення і задати, а чи справжня це вакансія. І краще запитати в когось, порадитись. Ну, зрештою, критичне мислення – це те, що ми не можемо вимикати, поки в нас триває повномасштабна війна. Дякуємо вам. І з нами в ефірі був Максим Пилипенко, піар-директор Work.ua. Спілкувалися про те, як змінився зараз ринок праці і про вакансії-пастки, за якими на вас можуть чекати шахраї, які начебто пропонують роботу ідеальну, а насправді взагалі ніякої роботи може і не бути. We'll be right back.